Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. Трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння виявили поліцейські в Хмельницькому за ніч. Минулося без дорожньо-транспортних пригод, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. З її слів, на обох автошляхах, які обслуговує патрульна поліція Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка, нетверези за кермом не було. На службу 102 за ніч надійшло 77 викликів, які, розповідає інспекторка, стосувалися в більшості галасу в нічний час та розпиття алкоголю в громадських місцях. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 63 випадки. Це порушення правил проїзду перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехресть на червоний сигнал світлофора та телефонні розмови водіїв за кермом. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Сутник, народилося 11 дітей – 7 хлопчиків та 4 дівчинки. Найбільша вага дитини – 4 кілограми 500 грамів, найменша – кілограм 980 грамів. Як виготовляють нову 1000-гривневу купюру, показали в банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Зображений на купюрі – один із засновників Української академії наук, учений Володимир Вернацький. В обіг таку тисячу ведуть 25 жовтня цього року. Першочергово випустять близько 5 мільйонів тисячних купюр. Банкнота має 20 ступенів захисту. Над її дизайном працювали близько року. Розпочався місячник добровільної здачі зброї. Заступник начальника Головного управління Національної поліції в області Валентин Білянський повідомив, жителі Хмельниччини мають змогу здати зброю двічі на рік – у квітні та у жовтні. За його словами, вся здана зброя ділиться на три сегменти. По-перше, йде перевірка на її причетність до криміналу. Чи вона не була ніде вкрадена, чи вона не була ніким загублена, а також, чи, можливо, з неї не було здійснено якийсь злочин. Після всіх проведених експертиз є декілька варіантів. Якщо зброя вона поламана, вона не має хазяїна, ніхто не хоче її використовувати або в подальшому перереєстровувати, вона йде на знищення. Якщо зброя належить громадянину або в колишньому належала його рідним, близьким і була знайдена під час ремонтних робіт, у нас дуже багато таких випадків, людина має змогу зареєструвати її у встановленому законом порядку. Якщо вона має кримінальне минуле, відповідно вона приєднується до кримінального провадження як речовий доказ. І вже в подальшому проводиться розслідування, в першу чергу, звідки цей громадянин взяв цю зброю. За статтею 263 Кримінального кодексу України за зберігання зброї без відповідних дозволів передбачено покарання від 3 до 7 років позбавлення волі, каже Валентин Білянський. Учасники АТО і ООС в основному здаються гранати, тобто, які привезли, можливо, як сувенір, але в подальшому зрозуміли, наскільки це є небезпечно і що за це може бути передбачена кримінальна відповідальність. За словами Валентина Білянського, коли людина добровільно здала зброю і не вчинила з нею будь-яких протиправних дій, така особа звільняється від кримінальної відповідальності. Близько 20 інструкторів з водіння автошкіл обласного товариства сприяння обороні України сьогодні змагатимуться у вправності фігурного водіння легковиками. Голова Ямалинецької районної організації ЦО Микола Трембач повідомив, після 4-річної перерви змагання інструкторів відновили задля підвищення їхньої кваліфікації. У програмі змагань 7 фігур, які кожен учасник має виконати на навчальній автівці без похибок та найшвидше. Розпочнуться змагання об 11-й годині на майданчику для водіння Ярмолинецького районного відділення ЦОУ. Наша знімальна група працюватиме на цьому заході, тож хто з інструкторів водіння переможе, побачите в наших сьогоднішніх денних випусках новин. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося за півгодини, а за кілька секунд ефір каналу «ЮА Поділля» продовжить твій ранок.